Війна – це з одного боку, якщо не рахувати смертей, наслідків, які викликають такі важкі події, то це дуже прикольна історія. Це смішно, це весело. Ну це так, по-моєму, це дуже по-чоловічому, коли ти їздиш звичайною швидкістю, тебе не зупиняє міліція, коли ти без документів можеш ходити і не переживаєш дуже сильно, коли ти взагалі ні про що не думаєш. А просто ти є, живеш цією хвилиною. Чого я туди пішов? То страшно було тут сидіти. Просто. До нас люблять гарно заправляти, що от, хлопці, ви такі герої, але жодного із хлопців практично ніколи по-справжньому не питають, які справжні мотиви, якого дідька ти туди пішов. Ця війна допомогла сім'ю завести, бо цінності помінялися. Спогади насправді про війну. З одного боку, складні, тому що вона продовжується, і це викликає дуже багато відповідальності, сорому, і якби не діти, і відчуття того, що ти, якщо їх лишиш, тобі буде більш важко і більш соромно, і це буде менш гідний вчинок, чим піти на війну насправді, то я би драпанув туди назад, бо там потрібно бути комусь, і там є дуже багато чудових людей зараз. Це для мене герої? Важке питання. В культурі митці, у фільмі головні герої, вони можуть бути негативними. А в житті зараз моя жінка. Тому що коли я дивлюся, коли вона мені, людині, яка там вміє битися, має кілька освіт, вчиться, стріляє добре, там півсвіту об'їздила, багато пішком пройшла, і коли вона мені з однією дитиною на руках, з другою, яка її сіпає за спідницю, готує правою рукою їсти, то я думаю, що вона мій герой, а я взагалі немічний по зрівнянню з нею. Насправді, я думаю, що найголовніше зараз в умовах не війни, а життя героїка – це кожнодневна праця. Просто така от робота. Вона дасть майбутнє. І тоді класно, якщо б мої діти через там років 20 або 40, коли в них будуть брати інтерв'ю, сказали би, о, для нас герой наш татко, бо ми бачили, як він працював, що він міняв, і знаємо, як багато він зробив. Це було б для мене круто, набагато крутіше, ніж би просто вони мене не знали і показували на фотокарту, плакали і казали, о, наш тато герой.